Доброго дня. Сьогодні ми на виробничій площі солодкого перцю. І ще раз в цьому сезоні хотів би нагадати і ще раз розказати коротко про одну із основних проблем для перця – це фузаріозне в'янення. От бачите, на загальній площі, яка досить непогано виглядає, знайшли місцину, на якій проявляється фузаріоз. Тобто рослинка підв'ядає, ми бачимо вже таке досить сильне враження, тобто плоди починають теряти тургор, да, вже 1, 2, 3, немає приросту, немає цвіту, немає завязі, ще там деякі плоди ще зберігають свою товарність, але я вам скажу, що воно вже все м'яке і з цієї рослини толку ніякого не буде. Тому я ще раз звертаю увагу, що починати працювати проти цієї хвороби треба з самого початку. З самого початку після висадки розсади використовувати фунгіциди, які будуть захищати кореневу систему, тобто системної дії, фунгіцидну групу. Також треба постійно контролювати розвиток і оновлення кореневої системи. На фоні того, що ми формуємо надземну масу, ми постійно маємо контролювати розвинення і стан кореневої системи в культурі перець. Це є залог того, що ви отримаєте в подальшому гарний, якісний і великий врожай. Особливо звертаю ще раз увагу на те, що якщо використовується мульчуюча плівка, а на сьогоднішній день, напевно, що 85-90% площ використовується з мульчуючою плівкою, треба дивитися на вологість ґрунту саме під плівкою, на вологість ґрунту, на щільність ґрунту. Ще раз хотів би сказати, що перець більше такий вибагливий до вологості ґрунту і потрібно постійно контролювати стан ґрунту під плівкою, а також його щільність. Якщо ви будете враховувати ці декілька факторів, а саме захист кореневої системи, фунгіцидної групи, постійно оновлювати і підтримувати розвиток кореневої системи, а також тримати в балансі ґрунт, ви зможете отримувати гарні врожаї перцю без всяких проблем. Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими відео і враховуйте дані обставини.